Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Хочу вашій увазі представити сьогодні. Сьогодні в нас 2 серпня на календарі. Один з моїх найулюбленіших гібридів – це під назвою Толстой. Це універсальна робоча конячка, яка витягує за самих несприятливих умов. Чи це проливні дощі, чи пекельне сонце, яке було у нас 2 тижні, температура вище 30 градусів. Подивіться на зав'язуваність і подивіться на зовнішній вигляд самої помідори. Жодного тріску. Помідори фактично один в один. Ідеально для банки, консервування. Це універсальний томат. Бачимо, китиця в нас зав'язує в середньому 6-7 плодів. Зараз у нас 1, 2, 3, 4. Так, в мене є 5 кущиків, тут ми вже їх трошки під'їдаємо. А ось ці 3, ось вони як є. І тут ще з нами кіт до нас прийшов. Так, що ми маємо? Рослина у нас високоросла, зовсім не вибаглива до хвороби. Стійкість, я би сказав, що середня. Стресостійкість досить висока. І давайте з вами, як завжди, зірвемо. Ось тут в мене лишилося. Бачите, ми тут позривали. Ось одну ягоду зірвемо. Давайте її зважимо. І подивимося її на розрізі. Що вона собою представляє. Так, друзі, зважуємо. Бачимо, ягода має 79, 80 грам плюс-мінус, тобто це якраз такі от рівно 80 грам. Це якраз приблизно така величина маса ягід. Консервування з неї прекрасне, тобто вона годиться, це перевірено особисто мною, для соління, для маринування, в свіжому вигляді і на переробку. Тобто томатний сік, томатна паста. Будь-що, тобто це є самий універсальний томат. Я вважаю, що він має бути кожного. Повірте мені, що ви завжди з цим томатом залишитеся з урожаєм при мінімальних обробках, при мінімальному захисті. Тобто він завжди вам дасть хороший урожай. Давайте розріжемо його. Так, що ми маємо на розрізі? Ось бачимо ось таку текстуру на розрізі, так. Давайте ще розріжемо. Ось. Бачимо, це такий достатньо соковитий, я би сказав, що і м'ясистий водночас. На смак класичний помідорний смак. Тобто це самий класичний помідор, який в мене є, мабуть, один з самих класичних, які я вирощую. І я особисто вам рекомендую, власне, ось цей гібрид. Це один з найкращих гібридів і, до речі, один з найдоступніших. Бо якщо, наприклад, взяти середня ціна на сінини, приблизно 1 гривень. Так? І за 1 гривень, якщо ви виростите, то ви отримаєте від 2,5 до 3,5 кг томатів, якщо при правильному догляді з одного куща. Друзі, ви були на каналі Томат та Виноград. Якщо вам сподобалося відео, підпишіться на канал. Поділіться в коментарях, чи ви вирощуєте цей гібрид томатів. І які ще гібриди вам подобаються в плані універсальності. Дякую, ось муха надокучлива. Дякую за увагу. Всього найкращого.